Відомі популярні виконавці Ірина Федишин та Олександр Пономарьов не змогли поїхати на фестиваль у Нью-Йорк через відсутність візи. Про це повідомила Ірина Федишин на своїй сторінці в Інстаграм. Артистка повідомила, що до останнього дня її ім'я і ім'я Олександра Пономарьова було розміщено на афішах американського фестивалю «Союзівка». Але буквально напередодні концертів з'ясувалося, що організатори фестивалю не встигли зробити документи для виконавців і візи, завдяки яким вони повинні були потрапити до Нью-Йорка. Ірина Федишин зазначила, що документи були подані ще в квітні 2018 року, і до липня візи їм не відкрили. У співачки зірвалися заплановані концерти в Чикаго та інших містах США. Вони вибачилися перед діаспорою в Америці і пообіцяли приїхати до них у грудні. Олександр Пономарьов підтвердив цю інформацію на своїй офіційній сторінці в Facebook і висловив своє розчарування від роботи організаторів, які пообіцяли артистам відкрити візи, але так цього і не зробили. Крім того, українські виконавці засмучені тим, що організатори фестивалю, на який приїхали і інші українські зірки, використовували їх імена і фотографії для афіші, а буквально за день до концерту замінили їх іншими виконавцями.